Полі далі рухаємося по ефіру. Юрій Подорожний, політтехнолог, експерт Українського центру суспільного розвитку. Пане Юрію, доброго дня. Рада вас бачити. Дякую, що ви приєднуєтеся до нашої розмови. Як не дивно, почну героям слава. Як не дивно, почну зі святкової теми. Сьогодні Залужному 50 років. Я прочитала багато повідомлень, привітань, медіа згадують цитати Залужного, звичайні люди, журналісти, військові, політики, всі вітають генерала. Я подумала, що відбувається процес дуже такий дивний, в позитивному сенсі цього слова. У українців з'явився нарешті кумир, і українці йому щиро повірили. Чому, як ви вважаєте? Ну, дійсно, сьогодні Залужному 50 років, на 500-й день війни, от хто там грається в нумерологію, очевидно, для них це буде якесь ще й мати значення. І українці повірили в Залужного не тільки тому, що він став таким залізним генералом, який відігнав росіян і розвіяв міф про другу армію в світі, а найголовніше міф про те, що можна захопити Київ за 3 дні і повалити, власне, українську державу. Це все, звісно, українці враховують. Але мені здається, що постать Залужного і його така популярність велика серед і бійців, і на фронті, і в тилу, полягає в іншому. Він не грається людськими життями. Для нього важливе кожне життя солдата, якими він управляє, тими збройними силами. От навіть зараз до 50-річчя, свого 50-річчя, Залужний міг би організувати якийсь супер там наступ, кинути якісь війська на якесь місто, щось звільнити під свій день народження, показавши, власне, от дивіться, як ми можемо і як ми робимо. От я зараз читаю російські пабліки, і вони ті контрнаступи, які роблять росіяни, називають м'ясними наступами. У Залужного цього немає. І оце відношення до людини, чого ми 30 літ в Україні вимагаємо постійно від влади, що почніть до нас відноситись як до людей, не як до одиниць, з яких можна зібрати податки, чи там надурити, чи в черговий раз якимось чином там відіпхнути нас, вирішувати власні проблеми самостійно. От Залужний бачить людину. І я думаю, що в нього із-за цього такі серйозні перспективи стати, ну, таким лідером української нації, як ви правильно підмітили, кумиром. Цитата Залужного. «Поки що все тримається на плечах простих людей. Всі перемоги, які були, вони були здобуті життями наших українців, які поклали своє життя за звільнення Херсону, Харківщини, Чернігівщини, Сумщини, Києва і Київщини». Ну, це на підтвердження ваших слів. В чому небезпека такої міфологізації людини? Нема ніякої небезпеки цієї міфологізації. Я ж політтехнолог, я прекрасно розумію природу оцієї популярності, бо насправді таку популярність купити не можна. Її не можна розкрутити за рахунок там яких газет чи джинси, як ми звикли бачити це у політиків, які там вкладають колосальні мільйонні кошти. От вистрілив як людина, яка здатна зрозуміти українця, і мені здається, українці це розуміють, що він, власне, для людей, він історія про людей. І не бачу ніякої там проблеми в тому, що Залужний є такий популярний. Ну, хіба що йому почнуть заздрити, чи вже почали заздрити. Ми ж з вами останніх там півроку обговорюємо з ініціативи різноманітних там політичних сил, піде Залужний в політику, чи не піде Залужний в політику. І йому замість того, щоб займатися військовою справою і військовими речами, і стратегічним якимось плануванням, яке необхідно робити головнокомандуючому, ще потрібно відволікатись на те, щоб робити заяви про те, що я в політику не збираюсь. Я зараз займаюсь військовою справою, я зараз займаюсь визволенням України, як військовослужбовець, який пройшов абсолютно всі щаблі
стеблі кар'єри в українській армії. Не чіпайте мене з тою політикою. І це, ну, єдина, напевно, небезпека того, що у Залужного є така велика популярність. Бо я думаю, якщо б якісь вибори незабаром відбувались, і Залужний би оголосив про створення свого політичного проєкту, своєї політичної партії, старт би такого проєкту почався від 35 до 40% без якихось політтехнологічних власне вливань або допомоги там. Тому ми можемо говорити про те, що от така загроза в нього дійсно є. Знаєте, пане Юрію, на політичну тут знову хороша цитата. Якщо ти не почула, я оце, що ви мені сказали, отак. Ні, я кажу, і подивіться, за півтора роки йому вдалося відбитися від, власне, оцього втягування, затягування його в політичні якісь процеси. Знаєте, знову ж цитата, якщо ти не цікавишся політикою, то політика зацікавиться тобою. Не знаю, чи спрацюється з Залужним, ну, час покаже. Зовсім свіжа інформація з офіційний телеграм Зеленського. Повертаємося додому з Туреччини і повертаємо додому наших героїв. Українські воїни Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шелега нарешті будуть з рідними. Слава Україні! Ми показуємо це відео, у нас інформації зовсім мало. Я не знаю, на яких умовах Зеленський з Ердоганом домовилися, що азовців повертають додому. Вони були визволені з російського полону, я нагадаю, за умови, що вони будуть перебувати на території третьої невоюючої країни. Можете прокоментувати якось це? Ну, мені здається, дійсно, коли Володимир Зеленський в цей раз здійснював візит, одним з пунктів було, звісно, наші військові, які знаходяться якоби там під крилом Ердогана, бо на таких умовах, власне, Путін випустив, що вони не повернуться в Україну. Ну, вже ж минув час, російська пропаганда призабула ці прізвища. Я не знаю, чи в них буде там чергова істерика на телебаченні, що Ердоган таким чином зробив. Але минув час, і Ердоган вирішив зробити, ну, такий жест доброї волі і передати цих військовослужбовців Україні. Він ж прекрасно розуміє, що для нього ніяких не політичних, не зовнішньополітичних наслідків прийняті такого рішення не буде. У Путіна зараз є купа різноманітних інших проблем, і йому є що обговорювати. Тим більше, що оголошено про те, що на початку серпня, якщо я не помиляюсь, 7 серпня Путін і Ердоган зустрінуться на перемовини. Тому думаю, що не Путін, не Ердоган, власне, цю передачу нам військовослужбовців і повернення наших героїв на рідну землю згадувати не буде. Ну і трішечки зрадонька, як то кажуть, і тема з'явилася. NBC News повідомив, ну, буквально напередодні, про те, що група колишніх високопосадовців американської влади провела неформальну зустріч із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у квітні цього року. Ну, в квітні провели, перед Вільнюським самітом це оприлюднили, аби закласти основу для потенційних переговорів про припинення війни в Україні. За даними медіа, учасники переговорів поінформували про їхній зміст адміністрацію президента США Джо Байдена. Українські високопосадовці не названі, занепокоєні такими контактами. Що можете сказати? Це надто складно для того, щоб відчути тут якийсь поштовх до переговорів? Чи так воно все й починається? Ну, слухайте, поштовх до переговорів завжди буде, коли йде війна. Так чи інакше, різні сторони конфлікту будуть шукати цих перемовин. Тим більше, що Росія надзвичайно зацікавлена в тому, щоб розпочати цей переговорний процес, втягнути в нього Україну, зупинити бойові дії і далі керувати оцими територіями окупованими. Ми ж це все з вами проходили. Мінські угоди, 8 літ обговорення – до
наступної війни. В Україні це прекрасно розуміють, але і Сполучені Штати Америки, я так думаю, прощупують, на що готові сьогодні йти росіяни, передають якісь меседжі наверх, в Кремль, Кремлю, Путіну, про те, що вони готові йти на перемовини. Я думаю, що маючи такий неофіційний статус, американці могли говорити росіянам про те, що мирні перемовини пришвидшаться в разі, якщо президентом в Російській Федерації не буде Володимир Путін. Тому, власне, я не бачу якоїсь там серйозної зрадоньки, бо в будь-якому разі, коли нам заявляють, що без нас ніхто говорити про Україну не буде, без України про Україну не буде говорити, ну ми ж з вами віддаємо собі звіт, що в будь-якому разі будуть говорити і будуть обговорювати, а потім виносити ці питання в публічну площину або, власне, з Україною обговорювати. Тому що це потужні ядерні країни, які ведуть свою політику і, власне, якимось чином будуть намагатися утвердити те, що для них є важливим. Де тут Україна? Ну, поки ми, знаєте, в перетині інтересів наших українських з американськими. І нічого страшного я, наприклад, в цьому не бачу. І, власне, ніякої зрадоньки також. Це звичайний політичний процес, звичайний дипломатичний процес, який, ну, от сьогодні вийшов на поверхню. Чому він вийшов на поверхню перед Вільнюським самітом? Ну, це теж велике питання, яке, я думаю, розкриється, власне, в Вільнюсі. Ну, я думаю, і сподіваюся, що це не вплине на те, як буде проходити саміт у Вільнюсі. Ще одна тема, от ви сказали на початку, що там російські пабліки як реагують, значить, ви туди зазираєте і можете знати більше, ніж я. Керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко говорить, що наближеного до Євгена Пригожина генерала Сергія Суровікіна, його заступника Андрія Юдіна і ще кількох генералів затримали в Росії. Деякі медіа пишуть, що навіть арештували, зокрема, Financial Times із посиланням на анонімні джерела говорить про це. Що ви, чи чули ви якусь інформацію про цей напрямок? І чи є це процес, який очікуваний після походу Пригожина на Москву? Ну, давайте говорити про те, що я вважаю оцей пригожинський бунт, це постановкою із Кремля, переваги якого, або, так би мовити, що виграє Кремль від цього, ми ще з вами побачимо. Нам вже здалося, що там, власне, відбувається повстання, а я нагадаю, що вагнерівців 25 тисяч, які перебували на території Російської Федерації, а тільки Росгвардії 770 тисяч. І якщо б там був справжній заколот, і підняли Росгвардію, і пішки просто відправили в кількості проти вагнерівців, то вони б їх просто затупали. А ми з вами бачимо, що Росгвардія не була піднята, а це якраз та силова структура, яка наділена поліцейськими функціями, але має військові можливості. І проти Вагнера кинули літаки, яких в кількості, якійсь там кількості збили, 12 льотів загинуло, і на цьому все. Ну, ви розумієте, як на мене, це все є театр. От пропав Суровікін, да, наприклад, Суровікін пропав, і в той же час оголошують Лукашенко про те, що не знає, де Пригожин. А з Пентагона говорять, що у Пригожина є двійники. Гра там відбувається велика. І що стосується, наприклад, Суровікіна, то я думаю, він або винирне десь дуже високо, маючи якісь відповідальні завдання. Або він дійсно зараз знаходиться у в'язниці. Вже його доля, ну, такого пересічного командуючого, вона далі продовжуватись не буде. Тому де він зараз, важко сказати. Я не виключаю, що ФСБ і Кремль просто зараз проводить якусь інформаційну кампанію, розповідаючи, що Суровікін знаходиться в в'язниці, що він підтримав президента,
Пригожина. А мені здається, що власне Пригожинський бунт одною з причин його було це виявлення, так би мовити, тих, кого незабаром будуть називати ворогами народу. Ну от у них є зараз іноагенти, але незабаром ці іноагенти стануть ворогами народу. І в принципі Пригожин цю функцію виконав. Тепер у Путіна розв'язані руки, якщо він там ще сумнівався і садив десятками тисяч людей, да, а політ ув'язнених в Росії вже біля 15 тисяч, так от далі ці цифри будуть зростати в геометричній прогресії. А де винирне власне Пригожин, от знову ж таки, який і Лукашенко говорить про Пригожина, про те, що у нього з Путіним, у Пригожина з Путіним, власне, добрі, більше, ніж добрі і ділові стосунки, а стосунки в них дружні. І я думаю, що нам ще прийдеться побачити різноманітне продовження оцього серіалу, який відбувся. Різноманітних двійників Путіна і Пригожина. Дякую, пане Юрію. Спасибі, що підключилися до нашої роботи. Цікаво. Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт